обговорювали в уряді не лише кадрові рішення, а й реформи, зокрема, впровадження ринку землі. Для цього затвердили відповідний законопроект і передали його на розгляд Верховної Ради. За словами прем'єра, Кабмін відкритий до діалогу з парламентом і готовий обговорювати зміни. І ми сьогодні подамо його в парламент. Ще низка законів буде подана в парламент народними депутатами, які також доповнять цей пакет, які працюють з нами в одній робочій групі. Українська земля має купуватися українськими громадянами і українськими компаніями. Це там безумовний такий принцип. Єдине виключення, яке в законі міститься, в тому, який ми сьогодні проголосували, що іноземці можуть успадковувати землю. Власність. Є певні антимонопольні вимоги, які зводяться до того, що в рамках межах області ніхто не може купити землі більш ніж 15% від сільськогосподарської землі.